А далі поговоримо про захист наших військових, амуніцію, спорядження та як його модернізують, щоб нашим захисникам на фронті було не лише безпечно, а й комфортно. До слова, у Міноборони зараз на фінішній прямій тестування нового полегшеного бронежилета. Модель вже випробували у школі розвідки десантно-штурмових військ Збройних сил України. Там їй надали позитивні відгуки. І саме зараз ви, наші глядачі, зможете побачити цей полегшений бронежилет. Гість в нашій студії Гліб Каневський, директор департаменту політики закупівель Міноборони. Пане Глібе, я вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що прийшли і не з пустими руками. Бажаю здоров'я. Розкажіть, будь ласка, ось цей бронежилет. Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього. Наразі ви бачите проект під еталонний зразок, бронежилет позитивної плавучості, який ми в Міністерстві оборони України розробляємо з метою забезпечити окремі роди військ, такі як служба спеціальних операцій, такі як десантно-штурмові війська, які виконують особливі задачі в зоні бойових дій і мають особливі потреби захисту під час цих задач. Цей бронежилет містить 8 елементів, які фактично захищають бійців від шиї до пахової зони, також захищені плечі, захищені обидві сторони стегон, внутрішні та зовнішні. І наразі бронежилет проходить вже останні випробування. Ми очікуємо, що місяць-два, і вже цей зразок стане повноцінним бронежилетом, який піде у роди військ. Це вперше в Україні така розробка? Так, ми працюємо вперше. Як ви бачите, власне, елемент позитивної плавучості, який необхідний для того, щоб виконувати завдання, зокрема, на воді, для того, щоб підтримувати бійця в особливих умовах у воді під час здійснення бойових операцій. Ці елементи дуже швидко знімаються в будь-яких умовах і позиції бійця. В тому числі це дуже зручно для поранених, так як буквально одним рухом можна зняти цей бронежилет з себе і залишити його на полі бою. А давайте спочатку спробуємо його вдягти. Да, я попрошу допомогти. Напевно, я буду на собі міряти все це. Розкажіть, будь ласка, що це за елемент? Починаємо з ременя, балістичного ременя, який забезпечить ваш захист і допоможе на вас закріпити бронежилет. Зокрема, ви можете оцінити вагу бронежилета від малої моделі до великої. Загальна вага складає від 8 до 12 кілограм. Зараз ви бачите полегшений варіант без додаткових елементів. Спробую повернутися зі звуком в ефір. Ваші відчуття? Ну, знаєте, на початку повномасштабного вторгнення мені доводилося працювати в бронежилеті і ходити в бронежилеті по 2-3 доби, тому що було небезпечно. Ну, я вам одразу можу сказати, що коли я ходив в плитоносці, от дуже боліли плечі, дуже. Зараз я, можна сказати, не відчуваю. Ви кажете, 10-12 кілограмів він важить. 8-12 кілограмів, дивлячись від розміру, але сьогоднішні ваші показники ми також внесемо в наші результати досліджень для того, щоб підкреслити ще раз, що ми розробляємо модель, яка забезпечить не тільки захист, а яка також є зручною у використанні. Зараз на мені це база. Так. Що можна сюди ще навісити? Ми можемо з вами також захистити вашу шию. Ми можемо з вами захистити ваші плечі. Ми можемо з вами захистити як пахову зону, так і куприк тощо. Загалом, як ви можете переконатися, на кожному елементі є дуже прості системи пряжок, які дозволяють швидко їх розкрити і знімати. Як вдягати, так і знімати. Так. Це шия. Самостійно це можна зробити? Самостійно вдягнути? Тобто ось так це робиться. Ну, треба мінімально знати, куди воно чіпляється. Я зараз не розберуся, але в принципі не важке. Я хотів би підкреслити, що зараз ви, звісно, тримаєте чоловічу модель.
Але також триває робота над розробкою жіночого бронежилету, який враховує фізіологічні особливості тілобудови жінок і тим самим забезпечує захист їхніх форм. А які взагалі розміри? Розміри буде 4 загалом розміри від від розміру S до XL. Що мені одразу падає в око? Дуже приємний матеріал. А наскільки вони якісні? Ви знаєте, випробування робили вже? Я хочу одразу пояснити вашим глядачам, що будь-які товари, в тому числі і даний бронежилет, і елементи, які йдуть до нього, які на сьогодні приймаються для забезпечення Збройних сил України, вони вже, як ви вже переконались, по-перше, проходять всі випробування, польові, лабораторні тощо. А по-друге, вони проходять потім, уже після закупівель, особливу систему контролю. Як і бронеплити, як і бронеелементи, як і, власне, тканина, яка використовується, все це, можна сказати, є елементи найвищої якості, тому що в нас є війна, яка вимагає від Міністерства оборони України закуповувати для Збройних сил лише найякісніше. Власне, про бронежилет, який ми говоримо, це бронежилет 6-го класу, який, до слова, по всім вимогам має також витримувати кулю від снайперської гвинтівки. Жодна армія світу на сьогодні не має в такій кількості забезпечення бронежилетів 6-го класу у своїх арміях, так як, звісно, ніхто і не веде велику континентальну війну проти агресора. А Україна вже давно пішла вперед в цьому напрямку. Зокрема, тільки цього року Міністерство оборони України вже уклало контрактів на 3,7 мільярда гривень з українськими постачальниками на постачання бронежилетів. Я не можу сказати точну цифру, але для глядачів, для розуміння, можу пояснити, що до кінця року буде поставлено ще понад 60 тисяч бронежилетів в основному вітчизняного виробництва 6-го класу. Це бронежилети високої якості, які забезпечують життя і здоров'я наших бійців. І вже Міністерство оборони до нас звертаються, і ми активно комунікуємо з міжнародними партнерами, які нас підтримують, власне, особливості використання таких бронежилетів в бойових умовах. Тому ми і розробляємо нові моделі, які сьогодні ви тримаєте на собі. Я нагадую, що це бронежилет позитивної плавучості, який буде використовуватися силами спеціальних операцій і десантними штурмовими військами під час реалізації їхніх особливих завдань. Я коли йшов в студію, мені колеги сказали, що на камеру журналіст не може їсти, жувати щось, палити цигарки і стріляти. Власне, ми не зможемо зараз перевірити, наскільки він надійний, цей бронежилет, але ми зможемо перевірити, як він в русі, тому що дуже важливо під час виконання бойової задачі бути мобільними для того, щоб, ну, все-таки на спину не було дуже великого навантаження. Я спробую сісти. Я пам'ятаю, як ми їздили в бронежилетах дуже багато, і боліла спина, коли сидиш. Зараз я спробую посидіти в ньому, щоб потім сказати своє відчуття. Наскільки цей бронежилет, коли ви робили тестування, наскільки він взагалі для мобільного пересування? Власне, ця модель, вона спеціально розроблена саме для мобільного пересування, для виконання завдань в активному русі. І з тих елементів, що ми сьогодні демонстрували, і те, як вони як чіпляються, так і знімаються, все це підтверджує, що цей бронежилет, він буде використовуватися саме під час активних бойових завдань супротивником. Більш того, цей бронежилет, я можу запевнити, не буде якоюсь останньою розробкою чи моделлю Міністерства оборони України, тому що ми постійно удосконалювати. Ми як удосконалюємо, тому що йде постійна комунікація між Міністерством оборони та родами військ, коли ми від воїнів отримуємо, зокрема, їхній фідбек, так, їхні думки, висновки, тощо, коментарі, зауваження про те, що вони думають про речове забезпечення, яке отримують за бюджетні кошти від Міністерства оборони. І вся ця інформація потім лягає в аналітику, яка і призводить до постійних досліджень, польових випробувань, на яких ми тестуємо і тестуємо все нові і нові розробки. Ще продовжується тестування цього бронежилету? Так, тестування продовжується, тому що ми з вами маємо пам'ятати,
що бронежилет – це виріб, від якого в прямому сенсі залежить життя і здоров'я бійців. Тому такі зразки, вони проходять всі випробування. Щодо руху, щодо використання їх у воді, так як це бронежилет позитивної плавучості, щодо балістичних випробувань, щодо носки в реальних умовах під час тренувань в полях. Вся ця інформація зводиться потім в Міністерстві оборони України, на підставі якої вже здійснюється рішення про впровадження того чи іншого виробу в тилове забезпечення для Збройних сил України. Хочу вас запевнити, що на сьогодні ми вже маємо затверджених 6 зразків чоловічих бронежилетів різних моделей і 2 зразки жіночих. Ми відійшли від практики, коли бронежилети дуже-дуже деталізовано описувались, і це не давало змогу залучити велику кількість виробників вітчизняних. Наразі ми впроваджуємо практики НАТО, коли описуються саме властивості виробу, а вже виробники матимуть змогу виробляти такі бронежилети, отримавши технічну специфікацію від Міністерства оборони України. Тобто будь-хто потім зможе виготовляти такий бронежилет, якщо його якість буде відповідати вимогам Міністерства оборони України. Я тримав якось в руках бронежилет 6-го рівню захисту, але він був надважкий, дуже важкий. Цей легкий, дійсно легкий. Яка плита? Це якийсь матеріал такий, який не розкриваєте? Якщо можете нам сказати, що тут, розумієте, тут комплект. Комплект як жорстких бронеелементів, так і м'яких балістичних елементів. Звісно, що бронежилети, які, наприклад, розроблялися і впроваджувалися після 2014 року, коли було АТО, і бронежилети, які розробляються і впроваджуються після 2022 року, після повномасштабного вторгнення, це зовсім різні моделі, і з кожним роком тільки покращуються і покращуються. В тому числі коментарі бійців щодо ваги, щодо зручності під час сидіння, руху тощо, постійно враховуються розробниками. А скажіть, будь ласка, чи випробовувався цей жилет вже в реальних бойових умовах? Він точно випробовувався під час балістичних випробувань, коли його розстрілювали з метою перевірити надійність. Давайте далі поговоримо про важливість взагалі захисту в небезпечних місцях. Зараз доєднується до нашого ефіру представник Нацполіції. Отже, Павло Дяченко, інспектор відділу комунікації поліції Донецької області, член екіпажу «Білий Янгол», зараз з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Павле. Пане Павле, як нас чути? Чекаємо на повернення пана Павла в ефір. Поговоримо про евакуацію. Пане Павле, як нас чути? Скажіть, будь ласка. Нормально чутно. Скажіть, будь ласка, чи є можливість вдягати на всіх цивільних, яких евакуюють екіпажі «Білий Янгол», бронежилети? Розкажіть, будь ласка. Звісно, є можливість. Ці засоби захисту використовуємо. І обов'язково, коли проводимо евакуацію щодо діточок, то у нас є саме дитячі комплекти, які використовуємо, одягаємо. Це такі невеличкі бронежилети за віковою категорією для дітей і дитячі шоломи. Ну, шоломи такого невеликого розміру. Взагалі, як часто евакуація відбувається під обстрілами та вибухами? Тут щось спланувати, знаєте, заздалегідь неможливо, тому що обстріл може статись в будь-який момент. Це може прильот бути як міни артилерійського снаряду, FPV-дрону. І потрібно завжди розуміти, що обстріл може відбутися кожної секунди, кожної хвилини. Пане Павле, для вас і для тих, хто щойно доєднався до нашого ефіру, я хочу сказати, чому я зараз знаходжусь в бронежилеті. Ми зараз в студії говоримо про новий український бронежилет. Ми його тестуємо, це бронежилет українського виробництва, до речі, 6-го класу захисту. А скажіть, будь ласка, якого класу бронежилети використовуєте ви?
Ну, у нас попередньо це п'ятий клас захисту, це надані сертифіковані бронежилети, служби, ну, це саме, які використовують поліцейські на Одинській області. Скажіть, будь ласка, чи були такі випадки, коли під час евакуації саме бронежилет рятував життя тому, кого евакуюють? Були випадки, ми вивозили родину з Нью-Йорку, стався мінометний обстріл, і один уламок, навіть з урахуванням того, що автомобіль був захищений, тобто, ну, клас захисту був, однак, ну, це ж потужний вид озброєння, міни, артилерія, один уламок пробив автівку, і поліцейський, який сидів спиною до місця, де пробив уламок, він пробив всередину і розбився об інший слой броні. І от в спині у поліцейського позастрягали ці вже маленькі розбиті уламочки. І ми розуміємо, що, ну, якщо бронежилета не було, це все потрапило б людині в тіло. І такі випадки були у нас на території Донецької області, коли принесені служби поліцейські на блокпостах. Реально були під час обстрілу жилет, і це рятувало. А вам особисто бронежилет рятував життя? Ну, не довелося, але використовую його постійно, тобто при службі і при евакуації. Будемо сподіватися, що не буде таких випадків. А скажіть, будь ласка, які взагалі основні правила під час евакуації, правила безпеки? Ну, це, звісно, коли проводиться евакуація, у нас екіпажами «Білий Янгол», це однозначно використання захищених транспортних засобів. Це основна умова. Також елементи захисту як на поліцейських, так і для цивільних. Це бронежилети, шоломи. Це обов'язково. Тобто не буває такого, що ми там використовуємо, ну, проводимо евакуацію і якимось чином там нехтуємо цими правилами. Це просто неможливо. Скажіть, будь ласка, а звідки саме Білому Янголу доводиться найчастіше евакуювати людей? Це всі населені пункти, які знаходяться, ну, умовно називаємо так, на лінії фронту, до яких відстані, ну, на яких відстані і 100, і 200, і 300 метрів. Ну, і от, ну, от зараз, як ви показуєте ці кадри, це от саме такі місця, де постійно тривають обстріли. Як часто доводиться вмовляти людей для того, щоб вони виїжджали, залишали свої домівки і рятувалися від війни? Ну, це така тема, знаєте, тема спілкування. Звісно, що в тих населених пунктах, де, ну, кожної хвилини може прилетіти, там немає часу, щоб ти вийшов, просто щось там розповідав. І зачасту там не проводиться якесь там мовляння. Це вже випадки, коли просто люди хочуть самі полишити те пекло, в якому вони перебувають. От, як приклад, багато таких випадків буває, коли поліцейські приїжджають, привозять гуманітарну допомогу, але люди вже не хочуть там перебувати і просто вже з поліцейськими виїжджають. У нас такий приклад був в часі в Ярі. Завозять поліцейський екіпаж Білого Янголу хліб людям, а вони вже під будинком з сумками зібрані стоять. І не те, щоб просто там отримувати цей хліб, а просто вже самі на ходу закидували ці сумки в броньований бус. Пане Павло, у нас менше хвилини залишається. Скажіть, будь ласка, а звідки зараз триває евакуація? З яких населених пунктів? Можете нам сказати? Всі населені пункти. Це всі населені пункти, які розташовані на лінії фронту по території Донецької області. І евакуаційні заходи, і це ж не тільки поліція, залучені ДСНС, патрульна поліція, військові адміністрації. Все в чіткій взаємодії з обласною військовою адміністрацією. Тобто це комплекс заходів, який в себе включає як просто евакуацію дорослих, літніх людей, так і обов'язково примусову евакуацію, що стосується родин з дітьми. Пане Павле, я вам щиро дякую за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це був Павло Дяченко, інспектор відділу комунікації поліції Донецької області, член екіпажу «Білий Янгол». Повертаємося до обговорення
бронежилету, українського бронежилету в нашій студії. Гість нашої студії Гліб Каневський, директор департаменту політики закупівель Міноборони. Пане Глібе, особливість цього бронежилету в тому, що він дуже швидко знімається. Для чого це необхідно? Ми маємо з вами розуміти, що на фронті є різні обставини і умови, і так як я вже неодноразово повторював, що це для особливих родів військ ми розробляємо, які виконують специфічні завдання, їм треба швидко вдягнути, швидко зняти, при тому це можуть і поранені бійці знімати, це можуть бути умови, коли бійцю треба ще більш прискоритися, і тому треба швидко скинути з себе бронежилет. Але також бувають умови, коли потрібно на воді, перебувати на воді, і для того, щоб, власне, не потонути в бронежилеті. Я нагадую, що вага таких бронежилетів від 8 до 12 кілограмів. Міністерство оборони зараз і розробляють бронежилет позитивної плавучості. І більш того, вже от такі зразки, власне, з елементами для тримання на воді ми активно передаємо військово-морські сили для того, щоб вони тестували не тільки на суші, а також і на воді. Аналог в світі існує? Звісно, існують аналоги, але ще раз вас запевняю, що такої кількості і такої якості, як розробляються наразі бронежилети в Україні, фактично в світі немає ніде. Тому що, на превеликий жаль, ми чинимо опір повномасштабному вторгненню агресора, і Міністерство оборони України шукають різні шляхи, як забезпечити різні роди військ, як забезпечити хвилі мобілізації всім необхідним, в тому числі бронежилетами, які витримують активні бойові дії. Ну, резюмуючи нашу з вами розмову, я встану, хочу сказати, що, звичайно, я мало часу в ньому побув, і для того, щоб дійсно протестувати, треба більше і побігати. Але, ну, мені абсолютно комфортно. Абсолютно комфортно, він ніде не тисне, і враховуючи те, що скільки елементів на нього ще можна додавати і додавати, я думаю, що це буде прекрасний захист. Сподіваюся, що цей бронежилет врятує життя не одному українському захиснику. Звичайно, хотілося б, щоб вони більше слугували як експонати, але маємо зовсім інші реалії. На жаль, із цим маємо жити, і з цим маємо боротися. Дякую вам дуже, пане Глібе, за цю розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас в студію з бронежилетом українського виробництва. Дякую за ваші коментарі, для нас це цінно. Дякую вам дуже, будемо раді вас бачити ще з новаціями. З новими українськими розробками. Я нагадаю, що гостем в нашій студії сьогодні був Гліб Каневський, директор департаменту політики закупівель Міноборони.